Ви бачите, що електроенергетика України продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Ворог не припиняє спроби зруйнувати енергосистему України. Фактично кожен день ми бачимо, що пошкоджуються деякі об'єкти електроенергетики, тому ситуація в енергосистемі залишається складною, але контрольованою. Ми розуміємо, що ворог не зупиняється, і розуміємо, що застосування протиаварійних та стабілізаційних графіків стає нашим повсякденням. Тому ми намагаємось зробити для наших клієнтів такі прості та зручні кроки для того, щоб вони розуміли, що буде відбуватися. Тому пропоную зробити те, що робить наш клієнт, який тільки зайшов до мережі інтернету, і через Google знайти наш сайт. Будь-хто з вас може зараз прямо назвати свою адресу, і ми побачимо, за яким графіком ваш будинок, де ви мешкаєте, буде опинитися без світла, якщо ваш будинок знаходиться у переліку тих об'єктів, які будуть відключатися. Всі клієнти, які мешкають у номері 15, вони бачать, в який період доби в них по днях неділі не буде світла. Що це дає клієнту? Я розумію так, що, мабуть, вулиця Базарна – це не багатоповерхівки, але якщо клієнти, які мешкають у новій новобудові, де є ліфти, вони повинні розуміти, що саме в цей час вони повинні думати про те, що це їх зона найменшого комфорту. Тобто, про що я говорю? Наприклад, якщо наш клієнт, який мешкає по Базарній 15, а цей будинок має ліфт, у час, коли в нього теоретично при застосуванні стабілізаційних відключень буде відсутня електроенергія, не повинен користуватися ліфтом, наприклад. Або якщо ті пігулки, які він приймає, потрібно запивати теплою водою, він на цей час потрібен собі зробити термос. Тобто необхідно дбати про ті речі, якими користується він самостійно, а ми даємо інформацію, коли це може бути незручно. Тобто я пропоную всім нашим клієнтам звернутися до нашого офіційного сайту, знайти себе, з'ясувати, чого у вас там немає, написавши нам у будь-якому дистанційному каналі зв'язку, або дозвонитися до кол-центру. Ми ще раз по вашому зверненню за тиждень перевіримо все, і якщо це потрібно, зробимо корективу. Якщо це не потрібно, коригування не буде. Так будемо робити до тих пір, коли графіки стануть ідеальними. Тобто це потрібно робити зараз, заходити, знаходити та давати зворотній зв'язок.